Спортивний фронт також працює на загальну перемогу нашої країни. Так, український прапор був урочисто піднятий в Іспанії на чемпіонаті світу з греплінгу. Перемогу здобув Іван Малін, випускник Національного університету Одеська юридична академія, вихованець спортивного клубу «Мангуст». Він став чемпіоном світу з греплінгу в розділі «Гі» у ваговій категорії 100 кг та здобув бронзову нагороду у розділі «Ноу-Гі». Іван Малін підтвердив свій статус провідного спортсмена Національної федерації греплінгу України та Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України. Для нас дуже важливо, як спортсмена, підіймати наш флаг, щоб наш гімн прозвучав на таких міжнародних. Я особо настраювався на фінал. Знаєте, є спортсмени, знають, о чому я говорю, є основна частина соревновань, є фінал. І соревновання розділяються. Це дві різні частини. На фінал по-разному настраюєшся, все йде по-разному. І коли ми настраювалися, ну і настраювався я особо на фінал, я розумів, що мені треба це зробити, щоб наш гімн, наш флаг, щоб наші люди, соотечественники порадувалися в столь складній ситуації для нашої країни. Такого рівня соревновання – це завжди переизбыток таких эмоций, переживаний і так далі, тому що це вищі соревнования, які можуть бути у спортсмена. Ми особо настраюємося на них. І коли вони закінчуються, у нас облегчення таке. І коли вони закінчуються ще з позитивним результатом, з хорошим, з вищим результатом, тоді у нас особе таке емоції, особе. Спортсмени «Мангусту» представляють незламність української нації. Василь Михайлов – призер Всесвітніх пляжних ігор, восьмикратний чемпіон України з вільної боротьби, майстер спорту міжнародного класу, додав до своїх здобутків ще одну перемогу, ставши бронзовим призером з вільної боротьби на чемпіонаті світу, який проходив у Сербії. На чемпіонаті зібралися найтитулованіші спортсмени, серед яких були навіть учасники і призери Олімпійських ігор. Однак одеський спортсмен не тільки вистояв, а й переміг. Мне, как всегда, фартит. Первую схватку у меня был чемпион Азии, казах. Вторую схватку у меня был грек, чемпион Европы. Третью – призер Европы. И за выход в финал был иранец, серебряный призер чемпионата мира по взрослым прошлого года. И в бронзовом финале соперник был из Узбекистана, призер мира и бронзовый призер Олимпийских игр в Токио в 2020 году. Эмоции зашкаливали, так как чемпионат мира – это уровень, выше идут соревнования, это Олимпийские игры. Да, конечно, я уже вздохнув, що все закінчилося. Це найважливіший старт в році. Щоб досягти омріяного результату, потрібно кожен день вкладати сили у свій розвиток. Важливим фактором є умови, в яких тренуються молоді спортсмени. Спортивні зали мають відповідати усім вимогам. Вже понад 10 років спортивний клуб «Мангуст» тісно співпрацює з Національним університетом Одеська юридична академія, який неодноразово був визнаний одним із найспортивніших університетів країни. Студенти та випускники вишу є спортсменами спортивного клубу «Мангуст» та завоювали десятки золотих та срібних медалей на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Спортивні комплекси і зали Одеської юридичної академії стали не лише базою для тренувань спортсменів «Мангусту», а й місцем проведення чемпіонатів від обласного до світового рівнів з різних видів спорту. Начиная с начала войны, потихоньку тренировались. Многие разъехались, многие спортсмены у нас служат. Как бы, видите, у нас условия хорошие, зал, как бы все есть. Сергей Васильевич вот предоставил нам, он, как бы это человек, который всегда рядом. Не было такого, чтобы чем-то мог помочь, а не помог. Вот видите, зал. У нас имеется и баня, и тренажерный зал, все в одном месте, в центре, можно сказать, расположение тоже немаловажно. Слід зазначити, що важливий внесок для цього зробив президент спортивного клубу «Мангуст», голова громадської організації «Мангуст» Магомед Магдіїв. Також це спільна робота з тренерським штабом, на чолі якого стоїть Руслан Умаров, головний тренер спортивного клубу «Мангуст». Звісно, наші спортсмени –
успішно виступають на міжнародних змаганнях лише за якісної навчально-тренувальної підготовки. І так, війна сьогодні торкнулася кожної спортивної федерації, кожного спортивного клубу. Однак, наше керівництво у партнерстві з Національним університетом Одеська юридична академія прийняло чітке рішення підтримувати наших українських спортсменів з метою, щоб український прапор продовжував майоріти на міжнародній спортивній арені. Спортивний клуб «Мангуст» виховує легендарних борців з вільної боротьби, пляжної боротьби, греплінгу та панкратіону, впевнено утримуючи титул одного з найкращих спортивних клубів країни. Важливо зазначити, що громадська організація «Мангуст» всіляко підтримує та допомагає молодим талановитим спортсменам. Зокрема, в їх числі тимчасово переміщені особи, які під час війни були змушені покинути рідні домівки. 24 лютого 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, життя кожної спортивної федерації, спортивного клубу та спортсменів змінилося. Однак допомога тимчасово переміщеним особам розпочалася у спортивному клубі «Мангуст» ще з 2014 року, коли розпочався конфлікт на сході України. І ми хочемо сказати всім батькам юних дітей, що ми приймаємо їх до своєї теплої родини, дружньої родини, спортивного клубу «Мангуст». Ми всебічно допомагаємо спортсменам. Сьогодні такі спортсмени є чемпіонами України з греплінгу та вільної боротьби. Одні змагання завершилися, та спортсмени розпочали активну підготовку до наступного чемпіонату, який відбудеться у Парижі на початку грудня. Спортивний клуб «Мангуст» готовий і надалі приносити нові перемоги та примножувати безцінні здобутки для всієї України.